ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Олександра Карпунець. Вітаю. Станом на 8 січня у Хмельницькій міській інфекційній лікарні перебуває 31 дитина із захворюванням на кір. Про це повідомила завідувачка відділення для лікування дорослих хворих медзакладу Валентина Кузьмина. Загалом 32 хворих на кір поступило до Хмельницької міської інфекційної лікарні за останні 3 доби. На вихідні в Хмельницьку міську інфекційну лікарню поступило 32 хворих на кір, із них 8 дорослих і 24 дитини. Наразі в Хмельницькій міській інфекційній лікарні знаходиться 54 хворих на кір, із них 23 дорослих і 31 дитина. А на ГРВІ знаходиться в інфекційній лікарні зараз 79 хворих на ГРВІ та грип. За словами Валентини Кузьминої, у 470 хворих минулого року лікарі інфекційної лікарні діагностували кір. Це набагато більше, ніж в попередні роки. Останній раз такі показники у нас було років 10 тому. Як повідомила завідувачка відділення для лікування дорослих хворих Хмельницької міської інфекційної лікарні Валентина Кузьмина, наразі у лікарні перебуває 152 хворих на кір, ГРВІ та інші інфекційні захворювання. За потреби медзаклад може прийняти ще 100 пацієнтів. Тільки 300 паспортів на вивіски з поданої тисячі погодили у Хмельницькому. Про це розповів директор департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Хмельницької міської ради Олександр Чернієвич. За його словами, в обласному центрі розміщено майже 3 тисячі вивісок. Минулого року розпорядженням міського голови затвердили нові правила щодо вивісок. Подробиці у сюжеті Лесі Боровець. За новими правилами, вивіски мають бути з природних матеріалів, розміщуватися в один ряд, якщо це торговий центр, та не займати велику частину будівлі, каже заступник міського голови Андрій Бондаренко. Ми зараз займаємося упорядкуванням вивісок в місті Хмельницькому, прийняли окремий порядок. Зараз вже погоджено близько 300 нових вивісок. Вони будуть замінюватися, контроль також здійснюється з боку управління благоустрою, з боку муніципальної дружини. Вже близько 500 підприємців звернулися з новими паспортами вивісок, щоб поміняти вивіски, щоб зробити їх більш природніми, більш такими, що якби схожі на європейські. За відсутність погодженого паспорту вивіски можуть дати попередження та припис на 2 тижні для подачі документів на розгляд робочої групи, каже директор департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Хмельницької міської ради Олександр Чернієвич. Наступного разу складатимуть адміністративний протокол. Ці паспорти вивісок не погоджує одноосібна якась конкретна людина. Є створена робоча група розпорядження міського голови, і вони раз в тиждень, раз в 2 тижні засідають і розглядають ті документи, які надійшли на оформлення паспортів вивісок. За словами Олександра Чернієвича, протоколи, зокрема, склали на аптеку оптових цін, що в районі філармонії, та ломбард «Благо» поблизу кінотеатру «Планета», аби ті привели відповідність свої вивіски. Подали паспорти, але ще не очистили вікна від зайвої реклами магазин «Ковбасков» та «Євросеконд-хенд», що на вулиці Кам'янецькій в центрі міста. Іншомовні вивіски теж доведеться змінити, каже Олександр Чернієвич. Виключення складають лише світові бренди. Надписи на вивісках мають бути українською мовою. Якщо це іноземна мова, то це тільки торгова марка, яка має сертифікат, що вона є ліцензована, вона є захищена законодавством України щодо розміщення цих торгових марок на даних вивісках. Всі інші, які там будуть англійськими буквами там на український лад чи іншими мовами розміщені відповідно, але це не є торгові марки, це не є бренди, вони підлягають демонтажу. Деякі власники магазинів дотрималися нових правил, очистили будівлю від зайвих рекламних банерів та наліпок, каже Олександр Чернієвич. За його словами, це зробили магазини взуття «Чіпс», кондитерський магазин «Лімпопо», «Інфодом», «Меділор», магазин «Золотий вік» та перукарня «Руслан». Не може бути там вивіски неправильно розміщені, не можуть бути якісь банера по стінах, тому що багато хто вважав, що це там засіб зовнішньої реклами, чи це теж один з елементів їхньої вивіски. Тому можна пройтися по Подільській, по Проскурівській, побачити, що дійсно багато банерів і вивісок є демонтовані. Правозахисник Андрій Місяць каже, рішення органів місцевого самоврядування є правовим актом, який потрібно виконувати. Звичайно, що це не стосується всієї реклами, є нюанси стосовно реклами на приватних територіях і так далі, і тому подібне. Якщо ми говоримо, що реклама на вулиці, звичайно, що на неї має бути відповідний дозвіл.
І якщо припустити, що це за вказівки органу місцевого самоврядування демонтується реклама, має бути на це відповідне рішення. Якщо воно є і ніким не оскаржено, воно повинно бути виконане. Подобається нам це чи не подобається. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Прорив водогону діаметром 500 міліметрів стався сьогодні вранці на вулиці Полипчука, що в обласному центрі. Про це повідомив інженер із роботи з громадськістю міського комунального підприємства «Хмельницький водоканал» Сергій Буряківський. За його словами, у зв'язку з виконанням ремонтних робіт з 10-ї години ранку до 20-ї години вечора тимчасово зупинене водопостачання житлових будинків номер 92 та 104 на проспекті Миру у мікрорайоні Лезневе та у центральній частині міста. Реєстрація на пробне зовнішнє незалежне оцінювання розпочнеться 8 січня та триватиме до кінця цього місяця. На генеральну репетицію перед основною сесією можуть зареєструватися усі бажаючі на сайті Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти. Про це повідомила його методист Ірина Ковальчук. Формат тестових матеріалів, тестового зошита, тестових бланків, час, процедура – все ідентичне основній сесії. Тому дуже зручно пройти дану процедуру, попрацювати з часом з тестовими матеріалами та визначити, чи вистачає часу, який виведеться на тестування з того чи іншого предмету. Пробне тестування з української мови відбудеться 16 березня, 23-го – всі інші предмети, каже Ірина Ковальчук. Хмельничани Слава Кравчук та Олена Садома за 7,5 місяців об'їхали Африку на авто. Свою подорож вони розпочали у травні минулого року, стартувавши з України. За словами Слави Кравчука, це був непростий, але надзвичайний досвід. Шлях протяжністю у 51 300 кілометрів, на який витратили 6820 літрів пального, пролягав через 44 країни. За словами хмельничан, під час подорожі вони побували у різних життєвих ситуаціях, познайомилися з іншими мандрівниками та з африканським побутом. До Європи вони повернулись напередодні Нового року, а до Хмельницького – ввечері 6 січня. Деталі про африканську мандрівку хмельничан ми розповімо у наступних випусках новин. Житловий будинок горів у новому селі Ярмолинецького району. На час прибуття рятувальників вогонь охопив 20 квадратних метрів житлової площі. Про це повідомив провідний фахівець сектору зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області Віталій Гречанюк. За його словами, під час пожежі гасіння рятувальників виявили у будинку бездихане тіло 80-річної жінки. Ймовірна причина пожежі – порушення правил технічної експлуатації електропобутових приладів. Вечір колядок відбувся на Майдані біля кінотеатру імені Тараса Шевченка, що у Хмельницькому. Різдвяні пісні презентували 10 фольклорних ветеранських та дитячих колективів міста Хмельницького. Подробиці далі у сюжеті. Я співала пісню «Рана на Йордані». У цій пісні я розповідала про це свято, це чудове свято, коли народився Ісус. І для мене велика честь співати, приймати участь в такій програмі на честь цього свята. Мені дуже приємно. Відбувся вечір колядок та вертепу, приурочений святу Різдва Христового. Різдвяні композиції звучали біля кінотеатру імені Тараса Шевченка, що в обласному центрі. Концерт організували працівники Хмельницького міського будинку культури. Сьогодні на сцені будуть виступати найкращі хорові колективи, найкращі солісти, будуть дарувати всім хмельничанам свої святкові різдвяні вітання, будуть колядувати і дарувати нашим містянам гарний настрій. 10 хорових колективів Хмельницького виступили на сцені, каже Юлія Ковальчук. Послухати їх прийшла Наталія Гульван. Прийшли відвідати, так як Різдво, дізналися про свято. Вирішили сімейний зробити такий відпочинок, прийти відвідати сім'єю концерт. Я прийшов на концерт колядок, тому що я люблю колядки і моя сестра також буде тут виступати. Тому я сюди прийшов, також моя любима колядка – це Щедрик. Вікторія Бондар, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. Хмельничанка Софія Сікорська виборола золото на перших у цьому році змаганнях з таеквондо. Про це повідомив президент Хмельницької федерації таеквондо Сергій Пісоцький. За його словами, це був відкритий кубок Польщі. Змагання проходили у місті Познань.
Тренування, бій, перемога. Троє хмельничан повернулись із змагань з теквондо, які проходили в Польщі. Софія Сікорська виборола золото. В Польщі я загалом відбилася 4 бої. Я вважаю, це непоганий результат, так як це був тільки початок року. І ми готувалися до цих змагань як проміжуточних, до більш серйозних змагань. Тому я відбилась для себе, результат задоволена. Але завжди хочеться кращого і більших результатів. Учасник змагань Микита Вільчук теквондо займається 6 років. Хлопець каже, перед змаганнями завжди хвилюється. Я оцінюю свій виступ не дуже, тому що я програв вже саме за медаль, вже за 3 місце. А так, взагалом, це був перший рік мій в юніорах, це перші змагання були в цьому році, того я більш-менш задоволений. Президент Хмельницької федерації теквондо Сергій Пісоцький розповідає, зі змагань привезли 3 медалі – 2 за 5 місце та 1 золота. Перші змагання пройшли, я рахую, непогано. Соня провела 4 поєдинки, з яких півфінал і фінал були дуже тяжкі, бо Соня змагалася з першими номерами збірної Польщі дівчатами і на золотому балі змогла їх перемогти. Трошки не змогли ми, Вільчук Микита не взяв медаль, ну, на то є суб'єктивні і об'єктивні причини, як кажуть. Ну, я вірю в нашого Микиту, я знаю, що до медалі пів кроку залишилося, а ми посіли 5-те місце, Івачук Микита теж 5-те місце. Зараз юніори готуються до наступних змагань, додає Сергій Пісоцький. У лютому 4 спортсменів представлять Хмельниччину в Анталії на турнірі з теквондо. Вікторія Зелінська, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр. Наразі це усі новини, які ми встигли для вас підготувати. Побачимося у наступних випусках.